абсолютними фаворитами і переможцями 13-го обласного регіонального конкурсу вокальної та інструментальної майстерності «Струни серця» стали юні таланти Балтської громади. Мова про колектив «Віа Світанок» міського центру дитячої творчості. Нещодавно вони побували на вагомому і серйозному конкурсі «Вумані», де серед більш як 30 претендентів отримали цілковите визнання і найвищу нагороду – гран-прі. Радіють і діти, і увесь колектив закладу, бо за 5 років існування ансамблю мали різні здобутки і нагороди, втім гран-прі отримали вперше. У своєму репертуарі мають різноманітні вокальні та інструментальні композиції, серед яких і українські патріотичні. Кажуть, після конкурсу натхнення і мотивація стали ще більшими, тож нині діляться враженнями та розповідають про свої відчуття і деталі конкурсного випробування. Взагалі мені дуже сподобався цей конкурс, нас дуже гарно прийняли, дуже привітні в Умані люди. Була дуже класна атмосфера і на конкурсі, на сцені було дуже легко виступати, і в дорозі також було дуже класно, я б хотіла ще їздити так. Я взагалі недавно прийшла у цей колектив, і це була для мене перша така велика поїздка. Я коли приїхала, я була дуже вражена, це було так круто виступати на великій сцені. І ми готувалися десь місяць, і оце от кожен день ти сидиш і думаєш, от скоро ми поїдемо. Це було дуже круто. Ми там співали пісні, вони здебільшого були патріотичні, у нас була одна пісня англійською мовою, також у нас було дві інструментальні композиції. В залі дуже багато людей, вони нам аплодували, вони, мабуть, були дуже вражені, що був такий колектив, що, ну, здебільшого, як вже казали, там тільки співали, а тут ми і грали, і нас дуже багато людей знімали на камери, це було дуже приємно. Я вважаю, що у нас буде дуже велике майбутнє, тому що ми націлені розвиватися і бути кращими і кращими. Мене вразило все. Я перший раз так їду, мені сподобалось, як мене підтримували люди, сиділи в залі, хлопали. Це було, ну, дуже багато емоцій. «Віа Світанок», ну, це великий колектив, у нас велике майбутнє, тому ми будемо розвиватися, їздити по різним містам новим і будемо дарувати людям емоції. Було дуже приємно, що нас так прийняли в тому університеті, нас дуже смачно покормили там. Ще мені дуже сподобалось, як ми відіграли пісню «Коли тебе нема», нам там в залі так кричали, аплодували. У деяких журі навіть сльози на очі не вернулись. Коли ми грали і виконували цю композицію, ми дійсно вкладали в неї душу. Після нашої перемоги в конкурсі ми поїхали в таке кафе, там був боулінг, та ми всі разом, дружно пограли, повеселилися та смачно поїли. Нам ще організували поїздку в спортивний комплекс, тому що ми не тільки можемо дарувати емоції на сцені, а ще разом веселитися. Це робить нас дружними та об'єднаними. Я, чесно сказати, хвилювалася, звісно. Але це хвилювання, як я вийшла на сцену, воно почало потроху проходити. І я відчула себе впевнено, почала грати, і це була музика дійсно від серця. Також нас дуже підтримували, і це, звісно, дуже круто, що ми маємо такий рівень. Те, що ми отримали гран-прі, найвищу нагороду фестивалю, було дуже очікувано, тому що із-за нашої наполегливої праці ми маємо дуже високий рівень. Передвісником прийдешньої перемоги стала зустріч на одній із зупинок під час поїздки до Умані, розповідає учасник гурту Андрій. Вже тоді перечували, їхні виступи на сцені будуть успішними. На одній зупинці ми зустріли відомий український гурт «Авіатор». І ми з ними поспілкувалися, сфоткалися, вони нам побажали удачі. І в цей момент ми зрозуміли, що ми зобов'язані перемогти, тому що нам буде сопутствувати ця удача. Коли ми їхали в Умань, ми дуже були стомлені та засмучені, а приїхали відпочинувшими та дуже радісними.
ми зарядили людей своєю позитивною енергією, і вони нас теж зарядили. По дорозі в Умань ми всі співали, веселились, намагалися підняти друг друга настроєння. І нам це вдалося, тому що ми перемогли. Готувались, тренувались, відпрацьовували кожен музичний елемент та виконання. Майже щоденні репетиції, а найголовніше – любов до справи, якою займаються. Ось ключові речі, що приносять успіх. Розповідають юні, втім вже не по рокам мудрі музичні обдарування Центру дитячої творчості. Додають, перемога – це очевидна закономірність, бо в кожну пісню вкладали душу і щирі емоції. Сьогодні вони продовжують готуватися до подальших виступів, конкурсів та здобутків. Уважно слухають свого наставника Руслана Григоровича Єрьомінка та запам'ятовують усі поради. Бо Віа Світанок – це вже давно не просто колектив, а велика і дружна творча родина, де радяться, разом працюють і допомагають один одному. Директорка Центру дитячої творчості Валентина Тка ще перед від'їздом на конкурс загадала бажання, аби він увінчався успіхом для кожної дитини. Нині керівниця закладу не може стримати емоцій, бо бачити щастя і запал в дитячих очах – це найбільша винагорода. Ділиться, здобутки ансамблю – це плід регулярних зусиль і підтримки усієї балтської громади. 13-й рік поспіль Уманський коледж проводить конкурс «Струни серця». Нам на електронну пошту прийшло запрошення від Уманського коледжу прийняти участь у цьому конкурсі. Ми порадили з Русланом Григоровичем, порадили з дітьми, з батьками. У нас зараз, звичайно, ці моменти всі, якщо у мирний час це було все легко вирішити, то зараз, звичайно, це було важче. Але ми прийняли загальне таке рішення, що ми візьмемо участь у цьому конкурсі. Ми готувалися заздалегідь, ми підготували репертуар. Коли ми вже зібралися на конкурсі, приїхали уже в Умань, нас дуже чекали, і очікування від членів журі були дуже великі, тому що на початку нам запропонували виступити самими першими, але тоді не перетелефонували організатори конкурсу і запропонували нам виступити в кінці для того, щоб був час нам, і ми хотіли показати себе, звичайно, з найкращої сторони. Ми бачили всі виступи всіх учасників цього конкурсу. Дуже багато учасників, які приймали участь онлайн, тому що не всі могли приїхати в зв'язку з військовими цими діями. Але ми ризикнули і поїхали, і ми не пожаліли жодної хвилини. Нас дуже тепло приймали. Нас зустрічали там, як наче ми знайомі все життя. Це приймали нас друзі, члени журі, велика суддійська бригада була. Як ми потім вже дізналися, що був наш земляк, викладач з університету Василь Васильович Семенчук. Він перед конкурсом він не сказав, що він наш земляк, коли вже після підведення конкурсу
підсумків конкурсу, він сказав, що він сам з села Плоського Балського району. Ми тоді з ним дуже спілкувалися. Я вам хочу сказати, що дійсно деякі члени журі, коли виступали наші діти, у них були сльози на очах. Вони не очікували, вони очікували, але не очікували настільки, що діти так виступлять дуже гарно. Тому з задоволенням слухали, нас приймали. Ну, на ура, можна сказати. І тому ми, звичайно, їхали і так собі в голові я собі запрограмувала, що ми повинні взяти гран-прі. Ну от хотіла я так, щоб наші діти виступили, і я знала, що вони виступлять гарно. Ну і в кінці, коли підводили підсумки, звичайно, нам гран-прі, ми отримали перші місця за всі виступи, які були. У нас було три групи, і четвертий номер індивідуальний був. Всі чотири номери заслужили першого місця, і також нам оголосили Віа Світанок Балта. Це гран-прі фестивалю. Ну, що можна сказати, коли ми вже від'їжджали з цього коледжу, голова журі, директор цього коледжу, прийшла нас проводжати навіть в автобус. Вона прийшла і нас запрошувала до себе приїздити. Вона нам побажала щасливої дороги. Вона була дуже вдячна нам за те, що ми виступили, і сказала, що ми наблизили на один крок ближче перемогу своїми виступами. Велика заслуга цієї перемоги як дітей, батьків, а в першу чергу Руслана Григоровича. Він як керівник гуртка, він кропіткою своєю працею досяг того рівня, який зараз ми маємо в Віа Світанку. Ми пройшли шлях 5 років, і тому зараз ми вже будемо пожинати результати своєї праці. Тому дуже приємно, що нас знають, що нас бачать. У нас грандіозні плани, ми не будемо зупинятися на досягнутому. Нас запрошують, нас хочуть бачити, і зараз ми вже початок весни, ми плануємо, куди ми поїдемо, де ми візьмемо участь ще, де нас чекають з концертом. Крім того, ми дуже хочемо відновити наші зустрічі біля фонтану, тому що ми зустрічаємося з жителями нашої громади і ми збираємо кошти на Збройні Сили України. Це зараз головне. І наші діти патріотичні, вони знають, що вони виступлять. Ми зберемо кошти і передамо нашим захисникам. Коли ми виступили, нас всі в коледжі запитували, у вас така чудова апаратура, у вас багато музичних інструментів. Як ви добилися цього? І ми з гордістю могли сказати, так, ми добилися цього, тому що нас підтримує наша балтська громада. Особисто Сергій Сергійович Мазур, наш начальник відділу освіти Петро Янкович Кулик. І ми з задоволенням користуємося цим. Ми маємо повністю весь спектр музичних інструментів. Крім того, наші батьки допомагають теж. Чого не вистачає в музичних інструментах, ми все це маємо. Це наша спільна перемога наших дітей, керівника гуртка, нашого центру дитячої творчості, нашої громади. Керівник ансамблю Руслан Єрьомінко – музикант з великим досвідом. Зізнається, конкуренція на конкурсі була солідною, бо рівень кожного з учасників заслуговував на увагу. Втім, саме Світанок став лідером і переможцем, підкоривши струни серця кожного із членів журі. Додається, перемога – лише початок, бо зупинятись не збираються. Я дуже задоволений підсумками нашої поїздки. Значить, в Уманський педагогічний коледж, де вже який рік поспіль проводиться вокальний конкурс «Струни серця». От, дуже здивований. Чому? Тому що було біля 30 претендентів, де були представники музичних шкіл, фахових коледжів музичних, практично з багатьох регіонів нашої України. І деякі учасники були дуже на високому рівні, я як фахівець це замічав і дійсно трошки хвилювався. Але завдяки нашій праці, підготовки до концерту, я вірив і розумів, що ми можемо і достойні зайняти місце високого рівня. Спочатку існування ми довго йшли до цієї мети, тому що ми приймали участь і їздили і в Київ, і в Вінницю, і завжди поверталися звідти з винагородами. Але гран-прі у нас ще не було. Це перший раз, тому дійсно ми всі були задоволені. Настільки нас добре там сприймали, і що геть ми позапланово ще виконували пісні під оплески зала, під оплески журі.
Ну, звісно, всі були дуже раді таким підсумком і результатом. Ця перемога – це не тільки перемога «Вія Світанка», це, як я кажу, це звеня, як то кажуть, одного ланцюга. Тобто у нас і адміністрація, і персонал, і керівники гуртки всі допомагали, всі приймали участь, всі готували нас до цієї поїздки, всі хвилювалися, хто як міг допомагав. Тобто, ну, Валентина Федорівна тут ночувала з нами. Ми готувалися геть до 8 вечора, репетирували. От, діти страс. Але я просто хочу зробити такий підсумок, що незважаючи на такий важкий час, ми маємо можливість завдяки нашим воїнам Збройних сил України проводити наші репетиції, заняття. І час від часу я таке розумію, що рівень за 5 років підростає. Діти стають більш професійними виконавцями, тому з ними завжди приємно їздити, а в цей період взагалі я дуже щасливий від того, що так все случилося. Попереду у «Вія Світанок» ще багато роботи. З приходом теплої пори планують відновити творчі музичні зустрічі біля фонтану, що в центрі міста. І не тому, що закохані у музику, але й для того, аби продовжити свою благодійну справу. Даруючи пісні та виступи балтянам, збирають кошти на підтримку Збройних сил України. Вірять, вже зовсім скоро звуки та мелодії їхніх виступів лунатимуть просторами мирної та незалежної України. Єлизавета Анохіна, Юрій Балагула, «Балінформ» компанія.